Розбирають різдвяний ярмарок, свята закінчились. Тільки сніговик залишився ще. Бачите, 21 лютого. Будиночки вже немає. Потяг вітром перекинуло. А, тут один вагон, бачите, як його перекинуло вітром. А сніговик буде до літа. Цікаво, що в коментарях наші глядачі пишуть, що бачать більше людей в Трускавці. Не знаю, знову ж, як їм це вдається, але... Ну, бачить, то бачить, добре. Сьогодні вітряно, але відносно тепло. 6 градусів тепла. Дощу не було ще. Поривами вітер, місцями немає, місцями виходимо, бачите, зараз сильний вітер.
техніка працює, щось копає. Сама будова теж будується. Так дуже-дуже помаленьку. Щоб в разі чого менше дісталося ворогу. Голуби. Так.